До 4-го державного пожежно-рятувального загону від громадянина Стародубовського надійшло повідомлення про те, що за межами міста Подільськ під час земляних робіт виявлено предмет, схожий на авіаційну бомбу. Сьогодні групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону 3-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України було відпрацьовано повідомлення на випадок виявлення вибухонебезпечних предметів за межами міста Подільськ Одеської області. Під час обстеження додатково території на випадок виявлення ВНП, ВНП виявлено не було. Піротехніки виїхали одразу ж. Працювали професійно і злагоджено. Авіаційна бомба часів Другої світової війни була вилучена. Її погрузили на машину і відвезли в небезпечне місце, де вона буде знищена контрольованим підривом. Територія додатково була обстежена спеціалістами. Більше нічого не виявлено. Та такі боєприпаси Другої світової війни досить небезпечні, адже в будь-який момент бомба могла здетонувати і міг статися вибух. На щастя, людська небайдужість і професіоналізм рятівників допомогли знешкодити небезпечну пам'ятку Другої світової війни.